годинниках продовжуємо говорити про найважливіші події ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Неподалік Гнутового та Водяного на Приазов'ї окупанти били з гранатомета. Минулося без втрат. Напередодні у Відні українська місія при ОБСЄ надала чергові докази порушення збройними формуваннями РФ липневих домовленостей. Зокрема, продемонструвала іноземним дипломатам фотодокази, фрагмент хвостової частини ракети від «Град-П». Крім цього, бойовики облаштовують нові позиції на лінії зіткнення, зокрема, і на ділянках розведення сил та засобів. Український військовий, який 28 січня зник на одній з позицій армійців, перебуває у полоні бойовиків. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Там розповіли, що відео з військовим оприлюднили російські найманці. На ньому окупанти змушують армійця лити бруд на Україну та своїх побратимів. Це вже не перший випадок, коли полонених примушують на камери російських ЗМІ дискредитувати ЗСУ та Україну загалом. На Луганщині СБУ викрила два схорони з військовим арсеналом. Перший був облаштований у лісосмузі в Станично-Луганському районі. Звідти правоохоронці вилучили 47 артилерійських снарядів, 16 пострілів для ручного протитанкового гранатомета, 9 гранат та майже 200 набоїв різного калібру. Другий сховок знайшли у Старобільському районі під невеликим шаром ґрунту. Там зберігалося понад 100 гранатометних пострілів. У СБУ перевіряють причетність бойовиків до облаштування арсеналів. У Міністерстві внутрішніх справ попереджають про спроби Росії дестабілізувати ситуацію в Україні, не відкидають силових провокацій та намагань розпалити громадянське протистояння. Дії провокаторів можуть посилитися після рішення РНБО закрити в Україні кілька телеканалів, зауважили в МВС. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з послами країн Великої Сімки та ЄС. Обговорювали міжнародну співпрацю, мирне врегулювання на Донбасі та впровадження ключових реформ в Україні. Зокрема, президент поінформував про санкції, введені напередодні проти трьох українських телеканалів, наголосив, що це не наступ на свободу слова, а обґрунтоване рішення для захисту національної безпеки. Також глава держави поінформував про подальші кроки щодо реформування судової гілки влади. Одна з головних реформ, про яку ми говорили і обіцяли, це реформа, в принципі, судової системи, правоохоронних органів в Україні. Ми починаємо вже мати перші результати. Проголосували законопроект про БЕП. Тепер ми можемо створити вже цей інструмент. І проголосували в першому читанні реформу Служби безпеки України. Вони масово тероризують людей – дзвінками та погрозами, а інколи фізичною розправою. В Україні вгамувати колекторів узялися народні депутати. Ще минулого тижня ухвалили законопроект у першому читанні. Тож, якими методами та за якими правилами хочуть боротися із тими, хто жодних правил не визнає? Сніжана Сидорук продовжить тему. Це якийсь гіпноз. Тероризують дзвінками і погрожують. Ми знищимо твою маму. А тоді доберемося й до тебе. Жителька Дубна Олена Курішко потерпає від телефонних дзвінків колекторів. Жінка шокована, каже, гроші ні в кого не позичала. Нібито я зобов'язана платити за якогось чоловіка, який десь там заборгував. Тому що він сказав, що я його поручитель. Причому того чоловіка я не знала. В житті не брала кредитів. Про цю ситуацію Олена написала в соціальній мережі. Звернулась і в поліцію. Там розпочали перевірку. Наразі за фактом дрібного хуліганства. На якій стадії розслідування зараз перебуває справа? Знаходиться на стадії розгляду. Ми можемо також провести опитування людей, які вказали дані колектора, виходить, чи дійсно існує цей кредит. Поліція не з'ясувала ще навіть назви фірми, звідки телефонують колектори. Вони взагалі не хочуть повідомляти, хто вони, звідки, яку вони фінансову установу представляють, навіть якщо це є фінансова установа. Встановити, що це за особи, на даний час не представляється можливим. Юристи радять з такими людьми взагалі не спілкуватися, заблокувати номери, з яких телефонують. Дзвінків може бути багато, але це може бути звичайний шахрай, а не фінансова установа. Тобто людина, коли отримує даний дзвінок і чує по телефону, що в нього є борг, він передусім повинен вимагати документального підтвердження цього боргу. Формально колекторського бізнесу в Україні не існує. Щоб знайти управу на нелегалів, Верховна Рада минулого тижня ухвалила законопроєкт про захист боржників, який забороняє колекторам тероризувати людей. Заборонити колекторам дзвонити боржникам уночі,
або заборонити їм розповсюджувати неправдиву інформацію про боржників, або заборонити їм здійснювати тиск на родичів, тиск на співробітників, тиск на знайомих. Щоправда, на документ чекає ще друге читання. І коли це станеться, невідомо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. В Україні вже з'явилися перші постраждалі від падіння бурульок. У Черкасах 17-річного юнака мало не вбила величезна крижана брила. Вона зірвалася з даху магазину, і лише дивом хлопець відбувся легкими ушкодженнями. Як почувається тепер, дізнавався Станіслав Кухарчук. Відлига, морози і знову відлига. Через такі погодні гойдалки покрівлі будинків перетворюються на суцільний бурульковий вернісаж. Форми, розміри під дахами та на балконах просто заворожують. Та вся ця крижана краса будь-якої миті може обірватись просто на голову перехожим. Боїшся, не боїшся, зараз. 17-річному Миколі теж було потрібно в магазин. Просто перед входом у супермаркет хлопця буквально накрила величезна крижана брила. Розповідає, про небезпеку навіть і не думав. Адже жодних попереджувальних знаків про можливість падіння бурульок власники магазину не встановили. Не було нічого, просто стояли отак. От стіни десь на метр, на півтора, впало на голову. А потім цей почала корувати її. Салфетками держав і скору визвали. В лікарні у хлопця діагностували розсічення голови, підозру на струс мозку та забій кисті. Надали допомогу і випасили доліковуватись вдома. Про таких медики кажуть, народився у сорочці. Відносно хлопцю дуже пощастило, враховуючи той вид травми, тобто падіння важкого предмету на голову і те, що, скоріше всього, що по дотичній пішло травмування, от, тому йому пощастило. Але могло б і призвести до важких наслідків. Ось так власники будівель мають боротися із бурульками, аби запобігти нещасним випадкам. Для цього одна з черкаських управлінських компаній залучає цілу бригаду робітників зі спецтехнікою. Та працюють вони лише на будинках, які обслуговують. Там, де адмінспоруди, приватні будинки, будинки власності юридичних чи фізичних осіб, там вони самостійно повинні дбати про цю проблему. Якщо ж почистити бурульки власникам не під силу, за законом вони зобов'язані хоча б встановити огороджу навколо небезпечних ділянок. Щоправда, роблять це не скрізь і не всі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Американські лікарі показали, як одужує пацієнт, котрому пересадили обличчя та руки. Це була перша подібна операція в історії. Нині 22-річний Джо Дімео продовжує курс реабілітації і заново відкриває для себе цілу низку відчуттів – прохолоди, тепла та дотиків. Нещастя спіткало юнака 3 роки тому. Його автомобіль вибухнув, а сам Джо дивом вижив, мав 80% опіків тіла. Трансплантацію провели у серпні, торік вона тривала 23 години за участі 140 хірургів. Усе минуле досить легко для мене. Я звик до ударів долі, натомість ніколи не здавався, не втрачав надії. Навіть тоді, коли почалася пандемія. Попри всі вибрики, які часом викидає вам доля, треба сподіватися і продовжувати жити. Канадський монетний двір випустив золоту монету у формі писанки. На ній зображений півень – символ родючості та весняного пробудження. Автор монети – художник із українським корінням Дейв Мельничук. Її вартість – 7400 канадських доларів. Це близько 162 тисяч гривень. Великодніми мотивами ексклюзивні грошові одиниці у Канаді прикрашають упродовж останніх 5 років. «Золотий глобус» оголосив номінантів цьогорічної кінопремії. Найбільше шансів на перемогу мають стрічка «Менк», а з-поміж телевізійних серіалів – картина «Корона». Вони отримали по 6 позицій у 25 номінаціях премії. Переможців оголосять наприкінці лютого. Церемонія відбудеться у віртуальному форматі. «Золотий глобус» за престижністю поступається в США лише «Оскару». Це поки що все. Подивіться наш наступний випуск новин. Він буде о 9:00. Тоді побачимось. We'll be right back.